кожного слова торкаюсь душею. Що чорнити, чи зрадить його? З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика і пісня народу мова. Без неї не зміг би на світі прожити. Не зміг би помітить земної краси. Не чув би і не бачив, як шепчеться жито. З якої стікають краплинки роси. Вона джерело і найчастіша криниця. З якої черпаю натхнення і сна. Вона кришталева дзвонить і іскриться. У шелесті трав. У цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моєму серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гремлять громи в негоду, в тиші трелі слов'я. В її природній мові і потоки гомонять. Зелен клини у діброві, по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінковим, колосистом на віки. Українську рідну мову вдар мені дали батьки. Берегти її, плекати, буду всюди повсякчас. Бож єдина, так як мати, мова в кожного із нас.